6 випадків кору зафіксували на Хмельниччині від початку року. Серед інфікованих – 5 дорослих і 13-річна дівчина. Усі вони контактували з інфікованими в інших областях – Одеській, Рівненській, Львівській та Чернівецькій, повідомила лікар-епідеміолог Хмельницького обласного лабораторного центру МОЗ України Лариса Калінер. 2 з них в Ізяславському районі, 2 в Дережнянському, 1 в Полонському, 1 в місті Хмельницькому, 1 в Білогірському районі. Як складеться ситуація, як піде епідпроцес далі, трудно прогнозувати. Деякі приїхали вже захворівши, деякі приїхали і тут же захворіли. Підхопити кір легко, кажуть лікарі. Вірус передається повітряно-крапельним шляхом і насамперед вражає дітей від 2 до 7 років. Причому характерні ознаки з'являються після інкубаційного періоду, а це 21 день. Лікування від плямистого недугу немає. Запобігти захворюванню можна лише вакцинувавшись. Наразі в області вакцин проти кору вистачає, кажуть в обласному департаменті охорони здоров'я. Є 13 400 доз. Препарат іноземного виробництва закупили за державні кошти. У нас є хороша вакцина, придбана державою за державний кошт, вакцина Пріорікс, кірпаротит краснуха, та вакцина, яка є, отримала і сертифікати, і яка не дає ніяких побічних дій. Полівакцина кірпаротит краснуха є безкоштовною для дітей до 18 років. Після того, як у деяких регіонах збільшилася кількість хворих, батьки активніше почали щеплювати малечу. Ми робили в день приблизно 4-5 щеплень, зараз ми робимо десь в середньому 20, десь так. Оце останні ці дні більше стало дітей. В основному в поліклініку звертаються неорганізовані діти, це від 0 до 3, так як всім іншим роблять в навчальних закладах. Для тих, кому за 18, вакцина проти кору платна. У вільному доступі в аптеках її немає, препарат потрібно замовляти. Вакцини від кору на даному етапі у нас немає, але ми її під замовлення можемо замовити в будь-який момент. Вона йде трьохкомпонентна вакцина – кір, краснуха, паротит. Приблизна ціна одної дози – 250-305 гривень. Всі вакцини доставляються в нас в спеціальних холодильниках портативних. Надія Драганчук, Олександр Горішевський. Новини. Поділля. Центр.